Доки одні чоловіки повертаються з-за кордону, щоб боронити українську землю. Як що захищати? Якщо всі втечуть, то що Путін просто прийде і візьме? Не. Інші вигадують різноманітні способи, аби втекти подалі від війни. Прикладів чимало. Батько видав свого 14-річного сина за особу з інвалідністю. Тато та син призовного віку, які підробили свідоцтва про народження і зробили із себе багатодітних татусів. Ну і батько, який поховав свою дружину, аби втекти із України. Він підробив свідоцтво про смерть жінки із двома дітьми, намагався виїхати через кордон. А ця історія уже стала маркером того, на що готові піти громадяни України, аби втекти. Жінка намагалася вивезти чоловіка із країни у бейбі-боксі. Скільки вам повних років? 36. Чому ви знаходитесь приховано? Тому що мене не хочуть випускати дітьми. За даними Державної прикордонної служби України, з початку вторгнення РФ 2200 військовозобов'язаних чоловіків затримали. Вони намагалися незаконно покинути територію України. Попри це, багатьом все ж таки вдалося виїхати. І з ними планують розібратися після повернення. Коли хтось буде повертатися на територію нашої країни, чітко ми будемо мати розуміння, коли він її покинув. І щоб ви знали, ми чітко усвідомлюємо, система прикордонників працює бездоганно. Всі люди, які почали покидати нашу країну, в будь-який день, вони всі є зафіксовані. В умовах воєнного стану діє особливий режим виїзду за кордон. Чоловікам від 18 до 60 років без врахування певних винятків покидати державу заборонено. Втім, до сьогодні не було розуміння, що загрожує тим, хто таки тікає з України. Врегулювати це покликаний законопроєкт про зміни у кримінальний та кримінально-процесуальний кодекси. Втеча із держави без належних на те причин і відповідних документів, згідно запропонованого законопроєкту, вартуватиме чоловікам від 18 до 60 років штрафу від 85 тисяч до 170 тисяч гривень або позбавлення волі від 3 до 5 років. Якщо за кордон втекли військові або посадовці різних рівнів, то їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Тих, кого на спробі втекти спіймають вдруге, можуть засудити від 8 до 12 років. Наразі законопроєкт на розгляді у відповідному комітеті. Винести на голосування його можуть уже найближчого засідання. Якщо обранці підтримують цю ініціативу, то на втікачів після повернення чекатиме несподіванка. Та от чи всі понесуть відповідальність? Але проблема полягає в тому, що якщо, наприклад, в квітні його криміналізуєш і намагатимешся притягати до відповідальності тих людей, що це зробили в березні, то це, власне, ретроспективна дія цього закону, і це має певні проблеми з точки зору конституційності. Зазвичай закони не мають зворотньої сили, тобто вони діють з моменту їх прийняття, але не раніше. Однак у світовій юридичній практиці існують і винятки. З огляду на втечу з країни, кума Путіна Віктора Медведчука, відстороненого голови Конституційного суду Олександра Тупицького та близько 20 народних депутатів, існує ймовірність, що цей закон вступить у дію не з моменту підписання, а з 24 лютого. Вадим Мороз, телеканал ITV.